Поки країна готується святкувати, тим часом на її сході тривають бойові дії. І наші найкращі чоловіки захищають наш з вами мир і спокій. Але повертаючись із передової, прагнуть належно відпочити. І небайдужі громадяни вже готові влаштувати їм належний відпочинок. У нашій студії Ілля Зелінський, голова штабу цивільного корпусу «Азов». Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, ви зараз на даний час опікуєтеся відпочинком тих, хто повертається із зони бойових дій. Ну, так, у нас була... Що це за ідея взагалі? Сама ідея народилася в мене і мого побратима з Військово-морських сил України, з котрим ми познайомилися якраз на сході, там, під час бойових дій. Тобто, що це буде? Це буде такий не типового формату табір для військовослужбовців, тобто там не буде якоїсь там пострадянської бази з запліснявілими стінами та там на обід якась похльобка і тому подібне. Тобто це буде активний відпочинок. Сам табір це буде екокемпінг, Кінбун кемп. Тобто ми поговорили з власником цього кемпу, він обома руками підтримав наш проект. Долучили до цього велику кількість волонтерських організацій. Тобто це ще раз доказало, що суспільство в нас не розпорушене і все ж таки навколо гарних справ воно ще має змогу об'єднуватись. Ось, звернулись до досить відомого фонду волонтерського People Project. Ось, ну, вони нам допомогли зібрати значну суму цього проєкту. Ну, окрім них, це, звісно, був цивільний корпус «Азов», «Геоберіг» нам допомогли і Офіс розвитку Миколаївщини. Ще хотів би зазначити, що нам допомагає єдиний депутат, котрий голосував за, точніше, голосував проти анексії Криму, а зараз знаходиться в Херсонській області, Василь Зеленчук. Ось, ми цими всіма зусиллями об'єднались, зробили кемпінг. Виїжджаємо ми вже сьогодні, через кілька годин, ось, після ефіру ми стартуємо туди. До речі, у нас є фотографії, і я думаю, що зараз мої колеги вам їх покажуть. Вже почалася підготовка, так? Кемпінг вже облаштований. Так, кемпінг облаштований. Сьогодні ми завозимо вже, заїжджаємо з інструкторами та з частиною військових. На жаль, не всі зможуть саме сьогодні приїхати, тому що задіяні або в своїх частинах, або в своїх містах. Ось, заїдемо сьогодні вже. З інструкторами, що очікує їх там? Там очікує йога, кросфіт, скалодром навіть зробили інструктори, ось що ще буде. Плануємо привезти регбістів, котрі ознайомлять вже бійців з цікавою грою регбі. Ось, ну і родзинкою такою та завершувальним моментом табору це буде акустичний концерт Сергія Міхалка, фронтмену гурту «Бруто». Гурт «Бруто». Так, хто опікує, чи вже все готове? Ну, скажімо так, все основне, що варто уваги, вже готове. Але ще, ну, звичайно, не всі, ну, всі організаційні моменти ми вже взяли на себе, вони готові, але коштів на все ще не вистачає. Тобто зараз фонд People Project ще продовжує збирати кошти для того, щоб все вийшло у нас, як ми запланували. Я сьогодні заходила на вашу сторінку, 60% коштів необхідних зібрано, так? Тож громадяни активно долучаються до цієї акції, так? Досить активно долучаються. Ви відчуваєте підтримку, відчуваємо, звичайно, так? Без громади ми б нічого не зробили. Ну і тому саме для громади ми робимо цей концерт, на котрий всі можуть, і цивільні люди потрапити. До речі, збір коштів, ну, з продажу квитків, всі кошти з продажу квитків ми будемо передавати на допомогу сім'ям, які втратили своїх захисників. Так. Як бійці, ті, власне, на кого розрахований ось цей відпочинок, як бійці сприймають таку ідею? Ми бачили фотографію двох, це ті люди, які загинули. Це ті люди, сім'ям котрих ми будемо збирати допомогу. Так, і це вже, ми бачили, це вже те, що облаштоване. Так, звичайно. Ну, ось такі вільні умови. Ну, розумієте, це необхідно для того, щоб, ну, щоб не виникало якихось стресових ситуацій, тому що постійне фізичне, моральне перенапруження, воно потребує спокою. Тобто там немає розважальних заходів, там немає алкашів якихось або провокаторів, які зможуть спровокувати
якісь конфлікти з військовослужбовцями. Тому там вони дійсно зможуть відпочити. Тобто там вони будуть самі з собою, з природою та ще з інструкторами, котрі дадуть їм сумувати. Отже, буде і культурний, і цікавий, Почему? І спокійний відпочинок. Про гурт «Брут», який дасть концерт. Це така, я думаю, такий подарунок, правда? Звичайно, ми спілкувалися з тими, хто буде в цьому кемпінгу, і ми всі як один хотіли чути Сергія Міхалка, тому що ну, його пісні на устах у багатьох тих, хто воює, де, і навіть взагалі у цивільних людей. А як вам вдалося затягнути? Вони насправді не так уж ми їх і затягували, вони одразу погодились, їм сподобались умови для виступу. Тобто, сама ідея. Сама ідея, так, сам кемпінг їм сподобався, тому вони одразу погодились. Ну, взагалі для мене це досвід не перший раз, тому що я допомагав організації попереднього концерту гурту «Брута» в Миколаєві, коли він був під час їх туру. Ось, ну і тому я мав досвід вже таких організацій. Ну що ж, якщо у вас є побажання до миколаївців або є звернення до громади, прошу. Ну, хотів би, по-перше, привітати всіх з Днем Державного Прапору сьогодні і запрошувати до нашого кемпу, хотів би, приїжджайте на концерт гурту «Брута» Сергія Міхалка, він відбудеться 27 серпня, початок його буде о 8-й, тобто всіх чекаємо, ви можете зробити свій внесок в добру справу. Про внесок в добру справу. Де і як можна долучитися до акції? На People Project фонді ви можете ввести... Сторінка в інтернеті. Так, сторінка в інтернеті, в Фейсбуці вона також є, People Project. Kimbur Navy Camp вводите, і там вся інформація доступна. Отже, долучайтеся до корисної акції.